дуже переживаєш, навіть ось недалеко, кажу, стріляли в Мезнавку, нам це все було чуть, і це зразу все, руки опускаються, нічого не хочеш, не робити нічого, воно просто не йде. Поки хоча б там часа 2-3 пройде, тоді вже розумієш, що воно вроді успокоїлося, тоді починаєш щось робити. Это история о войне. Мы рассказываем их для того, чтобы люди на всем постсоветском пространстве знали о преступлениях России в Украине. 24 числа перші взриви були, коли тільки почалося. В 5 часів ми почули перші взриви. Чоловік розбудив, каже, ти чуєш? Кажу, війна. Я кажу, це, скоріше всього, танки. Тоді позвонила мені сестра і сказала, що вона в другому селі живе. Вона сказала, що коли заїхали танки, каже, ховайтеся в погріб. Ми побрали усе, заховалися в погріб. Ну, тоді почули, що десь недалеко гупає, тоді перестало. Тоді через, мабуть, тиждень ми узнали, що ми в окупації. Коли була окупація, дуже часто коло нас летіло, самоліти літали. Дуже багато вони били у ліс. І нам дуже добре це все було чути, тому що пролітало коло нас, і ми це все дуже добре чули. Себя чувствуешь? Ну, тревожно. Тревожно? Просто страх? Ну, страх за семью А когда в подвале сидишь, проще? на 50%. Я кожен день прошу Бога, щоб я проснулась і мені сказали, що це був сон. І щоб всі діти були здорові і живі, і зрослі теж. Отут десь стояла там. І отут все гупало. Мама казала, що це в нас в дворі, А ты где была в этот момент? в хаті. Мама мене прикривала. Я лежала на полу з мамою. І Валера теж, а папа на кроваті. Нам русські запретили ховатися, із-за чого ми все це переживали почти що в домі. Дуже страшно було. Спочатку була якась безісходність, не знаю, як то так реагували на все. Дуже страшно було, тому що і діти малі. Дуже страшно було, тому що розуміли, що в будь-яку секунду, коли вони ось летять, можуть щось збросити. І все це може попасти на нас. І непонятно було, коли наша армія прийде, і непонятно було, що воно буде далі, тому що розуміли, що вони ось рядом, і розуміли, що вони вооружені. І все це ми переживали. А дети как реагируют? Діти вже привикли. Ночі, коли це вистріли, взриви, діти вже сплять, вони не бояться, тому що вже вони привикли. Я просипаюся, чоловік просипається, а вони вже привикли, вони сплять під вистрілами. Тому що навіть останній день, як вони уходили, вони стріляли, вся ця сторона обстрілювалася. Діти спали. І це саме страшніше, мабуть, того, що діти привикли до цього. А нет страха, что они могут вернуться сюда? А він, ви знаєте, і був, і є. Тому що тоді, коли ось Краснопілля обстрілювалися, ми розуміємо, що вони в будь-яку секунду можуть зайти. Тому що тут 7 кілометрів до Грабовського, 7 кілометрів до границі. Ми розуміємо, що це дуже мало. Уезжать не хотите? А нікуди. А куди ти зараз уїдеш?